У Кузнецовську розлючені молодики до смерті забили батька однорічної дитини. Виїхавши на місце події, правоохоронці виявили тіло 28-річного Олександра із численними синцями. Оглянувши територію поблизу будинку, натрапили на сліди крові та побиті закривавлені пляшки. Міліціонери встановили, поки дружина померлого з дитиною були в лікарні, він зі своїм другом напередодні розпивали алкогольні напої. Потім товариші вийшли на двір, щоб попросити у перехожих цигарки. Підійшовши до чоловіка та жінки, нетверезі молодики почали сперечатись. Остання ж визвала своїх друзів на підмогу, які під час бійки почали лупцювати пляшками по голові загиблого. Після проведення розтину експерти зазначили, що смерть Олександра настала внаслідок закритої черепно-мозкової травми, крововиливу та набряку головного мозку. Дану подію внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Відкрито кримінальне провадження, умисне тяжке тілесне ушкодження. Зловмисникам оголошено про підозру.